Стрілянина в Києві. Голова Вищої ради правосуддя застосував зброю проти людей, які прийшли під його будинок. Поліцію викликали обидві сторони. 12 людей заарештували. Активісти твердять, що суддя не мав права стріляти. Сам суддя каже, що мусив оборонятися. Вікторія Рощина з подробицями. Бондарчук, вийди до народу! Бондарчук, вийди до народу! З такими гаслами вчора близько 7-ї вечора до будинку Ігоря Бенедесюка, що на вулиці Садовій у Дарницькому районі Києва, прийшло з десяток активістів молодіжного руху «Традиція і порядок». Вони були в балаклавах, звинувачували голову Вищої ради правосуддя в корупції та незаконному збагаченні. Наліпки з такими закидами розклеїли на паркані. Удома нікого не було, однак приблизно о 7:30 приїхав Бенедесюк з дружиною. Там, де зараз стоїть бусик, Volkswagen, їде машина. Ну, вдома машина і машина. Ну, по вулиці йде машина, ми розступилися. Вона зупинилася за 30 метрів від нас, декілька разів посигналила і дала на гази. Ось на цьому місці вона вирулювала в мій бік, намагалася мене задавити. Я, на щастя, стояв в кущі, вона збила ось цю клумбу, бачите, вона пошкоджена. І машина поїхала далі. Та за 10 хвилин подружжя Бенедесюків повернулося. Його дружина вийшла, почала віддирати наліпки. А пан Ігор Бенедесюк, він пішов в будинок. Через декілька хвилин виходить пан Ігор Бенедесюк і почав погрожувати нам зброєю. Він дістав нагородний пістолет «Форд» і погрожував нашому активісту. Що, будеш стріляти? Буду стріляти! Будеш стріляти? Стріляти, сука! Поліцію викликали й активісти, і Ігор Бенедесюк. Оперативники частиною НАКІВ затримали і доправили в Дарницьке управління внутрішніх справ. Таких було 12 осіб, туди відразу прибув також їхній адвокат. Частина із них відмовились надавати будь-які пояснення, посилаючись на статтю 63 Конституції України, а їхні товариші деякі сказали про те, що вони дійсно перебували за вказаною адресою, однак жодних хуліганських дій не вчиняли, натомість проводили мирну акцію, і їм невідомо, хто зробив написи фарбою на паркані. Сам же Ігор Бенедесюк вважає, що інцидент пов'язаний з його професійною діяльністю. А саме звільнення одіозних суддів Татькова, Отрош, відсторонення судді Ємельянова, надання згоди на арешт суддів. Тому я думаю, що це спроби певних політичних сил заблокувати роботу Вищої ради правосуддя через дискредитацію її голови, а також через дискредитацію органу і неможливість продовжити його роботу. За фактом інциденту поліція Києва розпочала 2 кримінальні провадження за статтями хуліганство та погроза або насильство щодо державного діяча. Поки що не існує закону, який визначає, коли цивільні можуть застосовувати зброю, каже адвокат Віталій Коломієць. І тільки постанова Кабінету міністрів, котра передбачає, коли зброєю може скористатися посадова особа. Якщо відбиває груповий чи збройний напад, затримує зловмисника, який тікає, чи знешкоджує тварину, які загрожують здоров'ю громадян. Протиправного насильницького вторгнення в житло чи інше приміщення не було. Нападу, збройного нападу теж не було, ну, судячи з відео, знову ж таки. І групового нападу, який би загрожував життю і здоров'ю, я теж там не побачив. Ми не бачимо ніяких побоїв чи інших слідів нападу на суддю. Натомість ми бачили, що суддя знову, як чиновник, застосував нагородну зброю. Слідство триває. Поліція, зокрема, шукає свідків інциденту, щоб відновити хронологію подій. Вікторія Рощина, Олексій Макульський. Новини на Першому.